З вами програма «Безпека, правдами і неправдами». Звичайно, ми не гідрометцентр України, але навіть ми розуміємо, що зима вже не за горами. Стає холодно, зникають короткі спідниці, натомість з'являються теплі куртки, деінде навіть дорогі шуби. Але ми, автомобілісти, згадуємо про те, що у машині є пічка, бо хочеться погрітися. Але коректніше казати не пічка, а система опалення салону. Проте мало хто, напевно, пам'ятає, як її влаштовано. Отож, давайте згадаємо, як вона функціонує і чи впливає взагалі на безпеку за кермом. Яка ж небезпека, запитаєте ви? Це ж всього-навсього холод. Але я скажу, що зима – це сезон справжніх стресів для водія. І в цьому сенсі ми ж водії за браком часу максимум на що здатні – це швиденько сісти в салон, хіба що продряпавши перед цим в склі ось таку щілину, через яку ледве щось видно, і гайда вперед до першого ж перехрестя. Все автомобили Skoda оборудованы системой кондиционирования воздуха. Более комфортной из них является система Climatronic. Это двухзональная система отопления и кондиционирования, которая позволяет выбирать температуру правой и левой части салона, а также следить за качеством подаваемого воздуха в салон. При активации автоматической рециркуляции воздуха автомобиль сам контролирует, датчики автомобиля сами контролируют качество воздуха, который подается в салон. В случае, если датчик замечает, что воздух недостаточного качества, то есть он загрязнен, автоматически перекрывается заслонка подачи наружного воздуха. При движении задним ходом, опять-таки, этот датчик перекрывает заслонку подачи. При включении омывателя ветрового стекла это тоже происходит. Также регулируется автоматически интенсивность поступления воздуха в салон. Опять-таки это актуально, когда в автомобиле едет два или более людей. Обычная Fabia и Roomster оборудуются обычной системой климат-контроля. Опять-таки в этих всех системах устанавливаются датчики освещения, то есть солнечного, которые позволяют контролировать более точно температуру в салоне, создавая при этом комфорт для своих водителей и пассажиров. Звичайно ж, я не раджу довго гріти машину, тому що це погано і для екології, і для автомобіля. Але мій сьогоднішній перший висновок до чищення скла треба ставитися значно серйозніше. Незалежно від того, хочемо ми машину охолодити чи нагріти, бо за ці процеси відповідають абсолютно різні системи в автомобілі, ми звертаємося до одного блока керування мікрокліматом у салоні. Тобто до кнопки кондиціонера, якщо охолодити, чи, наприклад, додати холодного повітря ззовні, чи до блоку системи опалення, якщо ми хочемо температуру в салоні підняти. Головне взимку не забувати про кондиціонер, тому що якщо ви лишаєте його без уваги на усіх три зимових місяці, то є шанс дуже швидко вивести його із ладу, тому що в морози, без роботи, то гумові ущільнювачі, які є в системі, вони розтріскуються, і таким чином це може вивести із ладу усю систему. Тож не забувайте вмикати хоча б періодично кондиціонер у вашому авто. В базовому оснащенні двохзоновий клімат йде тільки в Супербі. Octavia Yeti, эта опция идет за доплату. Стоимость в Octavia опции составляет $875, в Yeti $675. У Fabia, у Roomster ставится дополнительно только климат-контроль, обычный однозоновый, стоимость его порядка $385 доплаты. Также Skoda Yeti и Skoda Superb может оснащаться автономным отопителем при неработающем двигателе. Он позволяет прогреть автомобиль до вашего прихода, а также понизить температуру летом путем включения режима вентиляции воздуха в салоне. То есть это возможно сделать с балкона, с окна,
есть на расстоянии, если машина стоит не более 600 метров. А также запрограммировать эту функцию на дисплее Maxidot, то есть выставить четкое время включения и задать, на какое время он должен работать от 5 до 1 часа. От 5 минут до 1 часа. Я на Шкоді Єті 1.8 TSI від'їздив увесь сезон, 12 місяців позаминулого року, і скажу, що навіть в серйозні морози в Єті було дуже комфортно з точки зору температури. Не знаю, як буде 1.2 TSI себе вести, тому що двигун маленький, КПД дуже високий, і кажуть, що такі двигуни гріються не дуже сильно, але я дізнаюсь про це пізніше, коли будуть справжні морози, бо поки що їх не було. Але точно знаю одне, що... Не знаю, що гірше, перегрітися в салоні чи навпаки замерзнути, але я точно знаю, що коли мені холодно чи я голодний, то це не йде на користь оточуючим водіям. Отож, не забувайте, що навколо вас також є драйвери і слово безпеки для них не порожній звук. Побачимося, як завжди, наступного тижня.